Класною черговою традицією ми перевіряємо, у кого все ж таки руки, а в кого лапки. І знаєте, одного разу виявилося, що ось так в мене. Одного разу нічия. Я б сказав би, ось, ну, так Ангеліна, сказав би ти. Ангеліна каже, я перемогла, але взагалі сказала, що краще у мене вийшло. Тому осталась стівочка. Ми ще раз сказали більше кольорів, гарніші, точніше, кольори, і вона гарніша. І плюс вона стоїть у редактора на столі, а твоя стоїть десь там біля мене. Розумієш, типу, хто головніший, і поставили на Олеся, тобі тримай, тому що воно нікому не потрібне. Ну слухай, взагалі то ми з тобою самі робили, перевіряли такі лайфхаки та поради з інтернету, але сьогодні ми маємо справжню студію майстер-клас. І саме сьогодні ми дійсно перевіримо, в кого з нас ручки і лапки, можливо, ми сьогодні взагалі вдвох програємо. Тому що у нас сьогодні дійсно професіонал своєї справи. До нашої студії завітала Світлана Лінєвич, флористка. Доброго ранку. Доброго ранку. Надіюся, що цього разу ми не будемо двоє плакати, що у нас лапки все ж таки, тому що я розумію, що поруч з вами ми будемо 100% м'яв-м'яв-м'яв, ось так. Ви знаєте, перше, що ми зараз бачимо, дуже багато всього. Що з цього робити, поки в голові не вкладається? Чи могли б ви зараз розповісти, що сьогодні буде відбуватися? Так, звісно, можемо. В першу чергу ми будемо робити новорічну композицію, яка буде нас радувати. І радувати буде не одну неділю, не 7 днів і не місяць, а може вона радувати вас також цілий рік. Ага. А це жива ялинка, так, правильно? Так, це жива ялинка. І вона не опаде цілий рік? Взагалі ні. Вона взагалі не опадає. Це жива ялинка, яка нам приходить з Данії. Вау! Тобто вона аж до України приїхала з Данії? Так. Взагалі вона не обсипається, довго зберігається, і в неї дуже-дуже ароматний такий запах, можна сказати. А який це вид, назва, якщо детальніше? Нобіліс. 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 Премію отримала ось там. Дивіться, яка гарна. Така вона, знаєш, не наче пухнаста, ось така взагалі дуже-дуже-дуже широкі гілочки, клас. Я спочатку подумав, що це типу віночок, знаєш, типу так склали, а вона так просто засушена, правильно? Вона не засушена, взагалі вона так і росте. Нобіліс взагалі росте висотою від 30 метрів до 60. 30-60 метрів? Так. Його, можна сказати, діаметр він росте, його гілочка росте від 50 сантиметрів до метра. Ага. От. Так, тобто, як я розумію, це найкращий матеріал із гілочок, з яких можна створювати композицію. А вже ж, звісно, можна. А от тепер давайте розпочнемо вже, що ми маємо робити. Ми будемо максимально вам допомагати, якщо що, з нас не смійтеся. Ні. Так, а я можу подивитися, щоб цього разу ви знову будете моєю правою і лівою ручкою. Клас, супер. Добре, що є права рука. І згадуємо, що ти у нас хто? Хто? Лівша. І будеш правою рукою, це вже цікаво. Я взагалі-то правша, я просто розкажу, що я в боксі саме, в боксі я лівша. Ось, і так мене навчили з самого дитинства. Так, давайте розпочнемо. Це ви взяли зараз що, щоб ми показували глядачам? Це в нас флористична губка, яка називається «Оазис». Вона напитана водою, в ній дуже довго зберігаються квіти. Ми можемо зробити наш Нобіліс в композиції в оазисі, можемо робити і без нього, так як в нас Нобіліс взагалі не осипається. А якщо немає ось, як це? Оазис. Оазис. Якщо немає, губка, то чим можна замінити в разі чого? Чим можна замінити? Взагалі нічим. Ми робимо просто без нього. Взагалі це якби для квітів, для довшого зберігання квітів. Ну, більше якби воно буде радувати нас, якщо буде в оазисі. Так. І довше. І нам потрібно. Ви підказуєте, ми будемо вам давати, якщо треба щось. Так, в нас є. Це папір, як я розумію, для пакування, так? Калька. Ага, калька. Давайте ми будемо. Добре, дякую. Яку ми будемо. Бачите, Олесь вже починає працювати. Нам потрібно два. Два, давайте. А навіщо два? Щоб не протікла водичка, щоб приймала сполога. Оазис, так? Класти так? Так. Ми зараз кладемо нашу кальку. Але він потім поки що подивитися. Ну. Я дивлюся, ти працюєш, і мені це подобається. Можна отак от навхрест. Кладемо оазис обов'язково буквами, надписю. Кладемо його вниз. А чому так? Ну, тому що це, якби, це, можна сказати, дно, а це верх. Сюди водичка стікає,
а тут вона зверху більше тримається. Угу. А скажіть, будь ласка, а на скільки днів взагалі у Оазиса водичці буде вистачати? Наприклад, чи можна потім ще раз доповнити в нього водичку? Обов'язково. Так? Ага. Обов'язково додаємо водичку через день по 50 грам води. Ага, Додає. Через день по 50 грамів води. Ні, в першу чергу ми беремо цю коробочку новорічну, так. Подарункову. Ми можемо поставити її отак. Ага. Кришечку додати. Ми можемо поставити її просто під низ, так як вона щоб нам не заважала. Тому що вона взагалі нам якби не потрібна. Нам потрібно приміряти і відрізати оазис стільки, скільки нам потрібно. Давайте тоді я відріжу. Так, ми відріжемо, так як ми не взяли ножика з собою. Ми його рівняємо. Ой, диви, як він прикольно прорізається, дуже м'якенько. Ви можете далі, якщо бажаєте. Давайте, давайте. Ви там далі продовжуєте, а я поки що відріжу. Будь ласка. Так, це а що я можу робити? То так сиджу без діла, мені аж сумно. А ви будете допомагати украшати. О, клас, мені це подобається. І компонувати. Тобто я буду вже займатися декором. Так. А скажіть, будь ласка, от зараз новорічні свята. А люди часто, коли замовляють такі композиції, де вони їх потім використовують? Куди їх можна поставити, що прикрасити? Взагалі, новорічну композицію можна поставити на столі, в будинку, на кухні, в ванній кімнаті, взагалі, ти, як ароматерапія, дуже пахне. Да? Да, ви отримуєте задоволення від цього аромату, вже не потрібно. Це не потрібно. Це вже не потрібно. Якщо це вже залишок, є. І так лежити не потрібно, не можна. От, бачите, Олесь, ну, лапки твої вже починають працювати, мені подобається. Працюємо за схемою. Я бачу, у вас з Ангеліною якась змова, да? Ти дуже швидко працюєш. Жіноча солідарність. Дуже швидко. Я за вами не встигну. А, я зрозумів. Нам потрібно упакувати оазис, щоб не тікла водичка в коробочку, щоб коробка в нас не була вогкою, мокрою. Ох, Олесь, Олесь. Ви пробачте, будь ласка, за нього. Він просто у нас не досвідчений в цих справах. Так. Але ми його навчимо. Ми ставимо оазис в коробочку, угу. Рівняємо нашу кальку, так. Так, щоб вона була рівненько. Угу. Потім ми повинні його обрізати, але на даний момент зараз ми обрізати кальку не будемо, щоб ми не іспачкали, не вимазали коробочку. Так. Угу. Вона в нас як захищає від водички, від всяких... У нас, виходить, не буде вона пачка. Я б сказав, би шкідників, так? Так, да. Шкідників немає точно у нас на ялиночці. А давайте трішки поприбираємо, щоб було більше забирати. Місця. Так. От так от. Давайте це все мені. Курсиночку. Угу. І все ми так. Будемо обрізати гілочки, я так зрозумію, правильно? Так. Давайте. Розказуйте, де, куди, і я буду це все обрізати. Я вперше бачу, що Олесь, знаєте, в процесі лапки, ручки, рубрики настільки був зацікавлений. По-перше, потрібно... Нобіліс різати не в такому стані, як він лежить до нас гілочками вверх, а потрібно вниз. Його перевернути, угу. Так, по правилам, і різати його в такому стані, так. Ось просто брати гілочки так. Біля самого... Нам потрібно спочатку придумати, яка в нас буде композиція. Вона буде в нас розлогиста, вона в нас буде пишна. Яка давайте буде краще висота, довжина. Давай, правда тут, правда тут, розлога. Та що за день? Так. Будь ласка. Так, біля самих просто корінців, правильно? У нас просто бачите, у нас... Обережно, тільки пальчики близько не ставимо. Ручка тримати отут. Ага. Чекайте, і вам ще потрібно, в оазис ми не можемо так ставити. Ага, з гілочками. Це треба трішки почистити, правильно? Це потрібно буде отак от обрізати. Підрізати, ага. Так, і ріжемо під кутом 45 градусів. Так, давайте. Так само, як і квіти ми ставимо в оазис. Тому що вона більше буде пити воду і довше буде охороняти. А, тобто ми завчасно придумали, як буде поступати водичка саме у нашу гілочку, правильно? Так. Круто. Так гарно. Пальчики обережно. Та вони переживають. До нього з трудовим навчанням все було в школі не дуже, то краще контролювати. Олесь, сорі. Так, а що, дивіться, він тобто буде зараз нарізати гілочки? Нам не потрібно. Ми потрібно одну відрізали і зразу поставили. Щоб ми розуміли, яка нам потрібна довжина гілки. А оце пальці в мене вже пахнуть. Так? Так, реально, дуже ялиночкою. Ще різати, правильно? Так, нам потрібно відрізати найдлінші. Спочатку ми формуємо композицію нашу новорічну, а потім робимо форму, яку ми забажаємо. Так.
Ми вставляємо наш оазис посерединку. Угу. А я зараз, поки ви вставили, я покажу, як воно на вигляд. Обережно. Ось дивіться. Ангелі, знаєш, любі глядачі. Бачите? Та, слухайте, Болесь. Ти сьогодні дуже гарно працюєш. Мені дуже подобається. Руки, лапки, знаєш чому? Потрібно ці сухі гілочки відрізати. Звичайно. Клас, супер. До побачення цій гілочці. А скільки приблизно часу займає створення такої композиції, ну от уже у вас, як у професіонала? Якщо, наприклад, приходить клієнт, замовив композицію, і її потрібно зробити, щоб він довго не очікував, попив каву, обрав квіти, які він бажає, ну, хвилин 10-15, не більше. 10-15? Так. Так, Олесь, ми маємо, знаєш, тобою дуже не відставати, бо ми ж, ну, якби, команда. Я тебе розумію, коли ти сидиш, а я працюю, так, це нормально. Ти не... Я дивись, я керую процесом. Все правильно. Хтось має бути головою, а хтось має бути шиєю, повертатися. А хтось не хоче опозоритись, ну теж логічно. Я сьогодні роблю все для того, щоб ти собі здобув очко. Оце, знаєш, один бал раз, один бал два, і ти вже будеш в виграші, а не я. Наискосочок, ні, ви неправильно. Трошки я вас виправлю. Ви тримаєте в лівій руці Нобіліс, в правій руці сікатор. Поки що так і робив. Так, і ріжете не, як, не проти шерсти, не, а отак от, дивіться. Ай, Олесь, Олесь. Раз, раз. А от скажіть, будь ласка, у вас сікатор, а чи можливо це робити людям, у яких просто вдома є ножиці? Чи він буде погано різати гілочки? Ножиці взагалі це якби дерево, і вони дуже погано будуть різати. А от саме якщо ось, ну, ось якщо гілочки. Якщо садові ножиці, то так вони підійдуть, а якщо звичайні, вони просто не відріжуть. Ага. А ще таке запитання. Якщо, наприклад, гілочки ми там, ну, знаєте, взяли десь у лісі, схожі, можливо, не такі, що нам приїхали за кордону, то чи потрібно якось їх обробляти? Якщо це буде, наприклад, хвоя, або це буде, ну, не потрібно. Просто як воно є, так ми його використовуємо. Угу. Не потрібно. А тепер у вас є декілька гілочок, може ще вставимо, так? Ви ставте, щоб було зручно, тому що в вашій руці це буде не дуже удобно робити. Тому що ваші ручки заважають, розумієш, Ангеліна? Олесь, працюй своїми ручками, не відволікайся. Так, ми поставили ще одну гілочку Нобіліса. Потім ставимо, формуємо композицію так, щоб вона в нас була одинакова. Дві з цих сторін. Ага. Я просто зараз буду глядачам паралельно ще пояснювати, так, що ви робите. У нас був оазис, і тепер з усіх сторін ми стромлюємо гілочки таким чином, щоб вже робити як основу для нашої композиції. Так як вона у нас буде розлога, я так розумію, що ми робимо трішечки плоскуватою її, правильно? Плоскуватою, так. Угу. Спочатку плоскувату, а потім ми робимо форму от такого. О, висоти. А це вже найцікавіше. Це сантиметрів буде 5-6 уверх. І скільки таких гілочок приблизно у нас тут буде? Можна, будь ласка, сікатор? Звичайно. Скільки нас буде гілочок? Це буде... В нас взагалі на цю композицію, якщо ми вирішили, що вона буде розлогіста, то піде приблизно 3 гілки Нобіліса. Ага. Скільки у нас є в наявності? Ну, 2,5 – це точно. Угу. Дивіться, якщо тут немає вже великих гілочок, таких довгих, обрізати ось ці коротенькі, чи... Взагалі обрізається, якщо нам потрібно по довжині, ми виміряли композицію, нам потрібно там 40 сантиметрів, 30 або й 20, ми відрізаємо стільки, скільки нам потрібно. Але товсте стебло ми взагалі залишаємо. Ну, логічно. Воно нам не потрібне. Але вершечок можна буде обрізати, правильно? Звісно, він найкрасивіший в нас вершечок. Олесь, ти працюй, ти відволікайся. Я запитав поки що по роботі, розумієш, що... А я просто, можна, поки ви будете також робити, щоб ми цей процес якось робили у нас таким більш продуктивним, Олесь буде нарізати, а я буду розпитувати те, що я люблю робити. Так. У нас дуже багато різних прикрас. Я так розумію, взагалі, от скільки, наприклад, потрібно прикрас для того, щоб доповнити ось таку композицію, яка буде у нас? 3 гілочки. І от скільки потрібно розрахувати, знаєте, щоб було не забагато, не замало прикрас? Спочатку нам треба оприділитись в кольорі, який у нас буде колір. Якщо в нас буде колір червоний із золотом, то в нас підійдуть також і цукерки. Якщо в нас буде колір синій, У нас є два вибори. Так, ще. У нас є ще сині кульки, і є в нас в наявності такі от буси, сказати, намисто. А вам який більше колір подобається? Як робити? Взагалі подобається більше синьо,
можна сказати. Срібний. Срібний, але давай. Дуже буде красивий і червоно, якби такий багатий колір, червоний із золотом. А я думаю, що ми зробимо колегу нашій ялиночці. У нас сині такі, ну, сіруваті, золотисті. Да. І ми думаємо, якщо ми зробимо в такому кольорі, то буде круто. Так, глядачі, якщо ви підтримуєте також цю ідею, пишіть там в коментарях, якщо зараз дивитеся нашу трансляцію онлайн, бо ми також будемо радіти, якщо ви одночасно з нами створюєте цю композицію. Коли ми оформляємо композицію, ми повинні ставити отвір в оазис десь приблизно на сантиметрів 2-3 відступати. Ага. І потім ми ставимо в оазис от таким чином. Зараз ще раз покажу. Наш Нобіліс. Поки запитаю, цю вже гілочку до побачення і казати, правильно? Ні. А тут ще тут дуже багато красивих гілочок. Серйозно? Клас. Так, у нас є маленькі, Олесь. Які потрібно буде заповнити всередині. Ага, все, добре, я зрозумів. До яких будемо... Ось ці маленькі відрізати, чи ось так відрізати? Ні, отак маленькі відрізайте. Ага, все добре. Хотів, знаєте, він хотів, щоб краще швидше. Ось так, так, краще так, ось так. Так, і вони будуть зразу падати на ту кубку, яку ви придумали. А скажіть, будь ласка, чи частіше останнім часом починають замовляти ось такі композиції? Чи люди обирають вже готові, то штучні? Взагалі, взимку купують тільки Нобіліс. Тільки Нобіліс і взагалі, даже, можна сказати, живих квітів не купують. Купують більше композиції, ялинки. З Нобіліса можна... оформити красиві гірлянди. Так, uh-huh. як він не всипається, можна обрізати декілька маленьких таких гілочок, їх ми підвішуємо і до них украшаємо кульками різнокольоровими. Wow. І вона така висяча гірлянда, можна зробити багато чого фантазувати. Також можна зробити красиві вінки. Віночки, оберіги, ялиночки. Ну, дуже багато з нього, багато чого можна робити, тому що це так, як не звичайна ялинка, така, як в нас місцева, а якби вона не всипається і можна її дуже-дуже довго зберігати. Надалі. А от скажіть, будь ласка, ось ці саме композиції, їх беруть як подарунок, чи як, наприклад, замість ялинки, чи додаткове прикрашання будинку, в яких випадках більше? Я вам хочу сказати, що більше як подарунок купують. Навіть так? Ух так. Ти. І прикрашають будинку. Але взагалі купують так, як і букети з Нобіліса, дуже гарно пасує там. Просто взяти його, обмотати в крафт бумагу, додати якусь там гілочку цікаву ілекса або ще чого-небудь. І подарувати просто в крафті таку гілочку, поставити в вазу вдома. І також це буде ароматерапія. Зимовий букет, клас. Так, зимовий букет. Ангелін, ти хотіла собі такий подаруночок? Олесь, я б хотіла, але ж ти ж мені такий не подаруєш, я ж тебе знаю. Ти навіть в мене сьогодні день Янгола, а ти мені подарунок зробив, не зробив? Звичайно, звичайно. Звичайно, знаєте, я подарував тобі уяву. Дякую, я прям уявляю цей подарунок. Класний подарунок, правда? Можна, будь ласка, тут розрізати? Так, звичайно, дивіться, ось так, прям зробив. І зачистити. Та, а поки що тримайте ось це. Дякую. Скажіть, будь ласка, а чи були у вас колись ось такі помічники, як Олесь? Можливо, знаєте, ви проводили якісь майстер-класи? І от чи легко людям дається створювати такі композиції, якщо вони перший раз з цим зіштовхуються? Так, ви знаєте, я бачу, що Олесь взагалі дуже старається, допомагає. Були трошки, навіть можна сказати, хужі. Можна... Дуже класний подарунок. Ну, типу, якби... комплімент суперовий. Да, він взагалі Олег розуміє, зразу з першого разу, якби ми показали, що робити, і він це все зразу поняв. Олесь, давай щоденник, поставлю тобі 5. Клас. Ти нарешті робиш гарно. Поставлю тобі сонечко. По системі 12-бальній, то можна поставити 12. Ого! Супер, дякую. Ну, слухай, цей рік ти добре закінчуєш, то, можливо, Дід Мороз тобі подаруночок під ялинку покладе. Можливо. Надіюся, буде подаруночок краще, ніж на Святого Миколая. Ані, до речі, на Святого Миколая він чекав у студії, що якось я забув про цей момент. Так, а можна зараз ще трохи покажу, як ми доповнюємо, щоб наші телеглядачі побачили, бо ми тут з вами все бачимо, вони, на жаль, не все. Так, так, а це теж гілочка звідси. Я можу. Дивіться, ми робили одразу на відстані сантиметр гілочки основи. Додавати. Ось. І сподіваємося, що ви зараз бачите це і будете так само пробувати. Мене на ефірі не чекає, я завтра йду на робити композиції. Ага, робити композицію комусь іншому, а не мені? Взагалі совість є? Ну, можливо, тобі принесу.
Угу, принесеш ти. Сьогодні день Янголи, подарунок не приніс. Скажіть, будь ласка, а от дітки взагалі чи долучаються, наприклад, якщо у вашій родині, ну, створювали ви з ними такі композиції? Обов'язково. І от наскільки вони зацікавлюються в процесі? Бо зараз же всім цікаві гаджети. Я хочу сказати, дітям це дуже цікаво. Ага. Це для них як і навчання, як і забава. Вони один поперед одного вибирають ці іграшки, і кожен вирішує свій колір, хто який буде ставити. Хто бажає там червоний, хто червоно-жовто, червоно-білий, ну, який хто придумає. Ангелін, ну, для бачиш, них це дуже цікаво. Я бачу, як дітям цікаво. Так, і ми маємо заповнити повністю все. Так, Олесь, мені потрібно, щоб ви порізали оцю гілочку. Супер, давайте. Будь ось ласка. Цю величезну, і ось так, і поїхали по бокам. Так, а, якщо... а що далі будемо робити? Далі ми доповнюємо наш оазис, заповнюємо гілочками Нобіліса, щоб в нас взагалі не було видно оазіса. Так. Як часто ви казали, треба підливати? Раз в день? Взагалі, якщо це живі квіти, то... через день. А якщо Нобіліс, додає... якщо ялиночка? А якщо Нобіліс, то додаємо через 5 днів водичку. Угу. Угу. І скільки простоїть в рік? Ну, взагалі, 3 місяці він буде в такому кольорі. Взагалі, колір не буде, якби... змінюватись? Змінюватися, так. А потім він просто посвітліє. Буде, угу, якби, засушуватись, але... взагалі не осипатись. А потім на нього навесні можна квіточки начепити, а влітку нехай просто пустить. Так, можна фантазувати дуже багато. Дуже багато з нього. А знаєте, що я ще подумала? Дуже зараз розповсюджується така річ, коли подарунки не просто кладуть під ялинку, а десь ховають. І я думаю, якщо заховати в такому оазисі, теж буде непоганий варіант. Так? Олесь, так що я натякаю, куди ховати мені подарунок. Добре, я тебе зрозумів і чекай його десь там. Десь чекай. Одним словом, десь чекай. Так, а дивіться, а ось ці шишечки, вони будуть клеїтися чи ставитися, чи як? Взагалі, бажано на таку композицію їх приклеїти. Так, як у нас не всипається Нобіліс, він дуже гарно триматиме шишечку, і ми його будемо, їх будемо клеїти. Можна ставити на шпажки, підв'язувати тейп-стрічкою. То дивіться, можливо, я поки сиджу, це так красиво за вами споглядаю, то я можу зробити щось далі для нашого декору? Якщо ми вирішили, який в нас буде колір, в нас буде синій і з білий колір, і плюс додавані будуть шишечки. В нас буде ось така. А, які гарні. Прикраса. Такі цікаві, там дзвоник один у вас випав. Мені здається, знаєте, цей подарунок суто для мене, бо воно все під нашу студію, під мою сукню, так. Просто щастя. А Ангеліна хоче сказати, що вона прекрасна в нашій студії. Так, ну знаєш, я хотіла, щоб ти це сказав, ну ти нарешті це сказав. Ну, можливо, так. Так, тримайте. О, а воно з такою стрічечкою. Ух ти, дивіться. Така новорічна стрічечка. А скажіть, будь ласка, ви от створюєте прикраси, і от коли у вас уже нарешті спокій настає? 31 грудня чи там 6 січня ще замовляють? Коли цей, знаєте, момент трішечки спадає, можна відпочити? Ви знаєте, бували такі часи, що взагалі навіть 31-го у нас було дуже-дуже багато замовлень на новорічні композиції, також ялинки. Ми взагалі не встигали їх навіть відправляти. Ого! Це, знаєте, так, як на 8 березня, коли квіти купуються зранку і до ночі, тому що хтось забувся. Да, але хтось забувся, а краще б не забувався цього робити. Так, ще потрібно? Так, нам потрібно заповнити серединку. Ви бачите, що в нас залишилось небагато. Ось ще декілька. У нас тут гілочок. Ще є гілочки. Так, я їх почищу. Так, це зачищено. А цю вам, будь ласка. А це не гілочка. Добре працювати, так сказати. А ось скажіть, будь ласка, а як ці гілочки реагують на штучний сніг? Дуже часто зараз теж додають його. Чи це не буде шкодити? Взагалі не буде шкодити. Саме головне, щоб був штучний сніг із просто в балончиках. Ага. Не такий посипний, так. Ну, не є такий посипний, але він обсипається. А в балончиках він дуже гарно тримається, можна попирскати сніжком, і буде так, як наче з вулиці тільки занесли після снігу. Ну, такий вид буде. Клас. Ну, мені здається, у вашому будинку взагалі все зараз настільки красиво, ви вже встигли прикрасити? Так, ми вже прикрасили новорічну ялиночку, вона вже в нас дуже пахне.
Це цікаво, тому що ми обрали, наприклад, під ангеліну, я б сказав би. Взагалі ми обираємо ялин, колір, рік, наприклад, в нас в цьому році рік тигра, тигра золотого. А хтось каже синього, хтось каже хтось чорного. Хтось каже чорного, так. Да. Да, так придумують. А ми, чомусь, а ми придумали золотого. Клас. То в нас, виходить, ну, золота ялинка. Угу. У мене цього року буде рік, не знаю. Без ялиночки. Ну, не без ялиночки, ну я хотів сказати... Рожевого тигра такого, знаєш, пінк-пантера. Тут потрібно трошки зменшити довжину. Так, підрізати. Так, дякую. Та, будь ласка, звертайтеся. А у вас штучна ялинка чи справжня? Справжня. Ага. Також вона з гілочок, але не з Нобіліса, а з сосни. Ух ти! А ви знаєте, що Нобіліс взагалі відноситься до соснових? Ми цього не знали. Тому що Нобіліс, шишечки Нобіліса ростуть вверх, і такі маленькі, і в сосни. А звичайна ялиночка, в неї шишечки ростуть вниз, звисають. А, в Нобіліс, шишечки, а Нобіліс і зверх, вверх так. Тримайте. Красиво. Так, мені здається, що, знаєте, щоб нас добре оцінили телеглядачі, нам потрібно зараз спробувати їм максимально швидше показати цей процес, не наче зараз уже Новий рік йде на поріг, ласка, і нам потрібно зробити останні приготування. Ось тут прям. То, можливо, дивіться, можливо, я зараз можу щось на шпажки зробити. Дивіться, ще можна такий процес робити. Щось. Так. Так. Взагалі це дуже пахнутимуть у вас ручки? Та я вже і так відчуваю, що мої ручки так пахнуть, ви навіть не уявляєте. Я думаю, що до Нового року ось я буду святкувати, і Нобілі ще буде пахнути. Тебе можна буде поставити в домикому замість ялинки, знаєш? Куточок. Стояти. Куточок, щоб, знаєш. В куточок тебе, так. За твою поведінку. Так, дякую. Ми обираємо сині кольори. Нагадаємо, що вам потрібно для створення такої композиції. Перше, це оазис, коробочка під ваш оазис. Потім вам потрібно гілочки, можуть бути сосна, може бути Нобіліс. Так. І ще що може бути? Може бути любі хвойні дерева. Потім для декору вам потрібно ще, як називається папір, який ми використовували? Калька. Потрібна калька. Вона така, знаєте, трошечки схожа, наче на такий пакетик. Це буде зберігати води і робити так, щоб вона нікуди не виливалася. Потім нам потрібні різні такі приладдя для декору. Це кулечки, шишечки, шпажечки, цукерочки. Ось. Давайте, можливо, ми з вами потрошку зможемо вже так прикрашати, бо мені вже кортить. Давайте, ще дві гілочки. І, так, думаю, і це вже вистачить. Клас. Гілочок вистачає, так? Так, так. Тримайте тоді останню. У тебе не було ялиночки, ось тобі. Можна, будь ласка, розрізати? Ось отут. Бережно, так, і зачистити. Я вже чекаю, яке воно буде стояти красиво у нашій ранковій студії. І залишимо на столі, Ангеліна, щоб всі бачили. Ех, ну, добре, на столі, так на столі. Так. Достатньо? Так, достатньо, супер. Дякую. Супер, що далі робити? Дякую вам за допомогу. Далі ми будемо прикрашати. Угу. Саме головне, обираємо як... головну квітку, так і саму більшу кульку. Угу. Не починаємо ми з маленьких кульок, а починаємо з великих кульок. Так. І формуємо, де ми бажаємо, щоб була кулька. Наприклад, ми зразу їх можемо спочатку розложити. Угу. Давайте, а потім вже їх закріпити, правильно? Достати. Да, зараз. Візьміть, будь ласка. Давай, я візьму. Давай. Я бачу, що... То в мене, бачиш, все ж таки сьогодні лапки. В нас тримайте. Ще є в наявності свічки. Ось все, у мене. Так? Свічки. А, свічки. Свічки, вони у мене. Так. Ага, забрав собі. Можна додати дві білих свічки. Це по бажанню. А слухайте, а от свічки, їх можна буде запалювати? Це, ну, як так, пожежа? Новорічну ніч. Можна, можна запалювати, але щоб вони погоріли хвилин 5, не більше. Ага, не більше 5 хвилин. Так. Угу. Ну, а якщо трішки більше, то можуть бути запальні відчуття у твоїй квартирі. Як ти зрозумієш, ти залишився один вдома. Ми можемо додати сюди свічечки, буде ось отак виглядати. Дуже гарно, тому що тут буде в нас і бавовна, і шишечка, і буде пасувати все нам по кольору. Так, як буде біло, голубий. Ну, такий, і що ми зараз робимо? Я вам дам задачу, ви мені допоможете. Тримайте. Давайте, я все зроблю. Свічку. Угу. Я вам... дам шпажку. Угу. І мені треба проштирхнути? Ні. А сікатор дайте, будь ласка. Сікатор тримайте.
Беремо сікатор. Ага. І... для свічечки, щоб поставити її і зберегти її. Можна тейп-стрічкою, але так як в нас там оазис мокрий, то краще скотчем. Тому що тейп-стрічка, бажано воно буде... Поки Ангеліна там думає, як ж важко різати, то я візьму та й поріжу її. Ні, тут, а можливо, десь... Так, тримати. Нам потрібно ще знайти... А, знайшли. Знайшли. Скотч, супер. Ми, значить, тримаємо отак от і... потрібно його закрутити. Так, свічечки, бачите, ми шпажками обкручуємо, щоб вони потім легенько війшли в оазис. Вони будуть стояти в центрі. Можна брати свічки, а що можна замість свічечок взяти? Можна взагалі замість свічечок поставити любу іграшку. А, можна поставити там тигрика, можна поставити слоника. Хто що забажає, хто що зафантазує. Я зараз ще одну свічечку, Ангеліна допоможе, правда, Ангеліна? Так. Я можу ще допомогти, можливо. Потрібно зробити шпажечки одні коротші, другі длінші, щоб на свічечки були не на одному рівні. Тоді я зроблю коротше. Нам потрібно зробити, щоб приблизно плюс-мінус була отака шпажечка в нас. Звідси. Так. А ось дивіться, а з цим ми щось можемо також робити? Так, обов'язково. Так, прекрасно. То можливо мені поки якимось відрізати частинками, чи не потрібно відрізати, як скажете? Можна зразу відрізати, можна не відрізати, тому що ми зразу потрібно поміряти, скільки нам відрізати, а потім відрізати. Боже, які вони гарні. Оце б, знаєте, на себе вдягнула, як та ялиночка. Тому одягай, Ангелі, ти буде дуже сильно личити. Ти будеш... дуже така красотунька. Але слухай, я все розумію, що нас стиліст настільки вгадав сьогодні з сукнею, ну просто, от прям бомба. Все так гармонійно сьогодні у нас. Будь ласка. Я сподіваюся, рік тигра зрадіє такому нашому подарунку і принесе благополуччя, добробут та щастя у нашу ранкову студію. Ангеліна, нам потрібно маленькі і дзвоники. Там у вас є два дзвоника, можна ще додати дзвоники. Маленькі кулечки дістаю. Так, там є матові і такі от листочки. І тобто розпочинаємо ми з великих ножиці кулечок. Ножиці потрібно, щоб відрізати. Ножиці десь було, я бачу. Щоб відрізати нам так назву кульок. Так, у нас ще 5 хвилин, давайте спробуємо це все максимально швидко зробити і перекрасити. І що в нас вийде, покажемо якраз. Ми поки що будемо лише коментувати, тому що ми за Ангеліну лише уповільнюємо цей процес. А ось тепер дивись, як швидко починають працювати. Одразу видно, що майстер. Тобто це ви нам давали фору, да? Це той момент, коли, знаєш, ми випили каву і кажемо, а де наше? А, бачите, ми зараз кулечку, ми потім вам обов'язково покажемо. Зараз кулечки ми розклали, придивилися, який воно матиме вигляд. Потім зараз швиденько наклей пістолет. До речі, він допомагає швидше створювати композицію. І викладаємо на ці місця, навіть прикриваємо десь основу свічечки, щоб не було видно наших спажечок. Це буде не наче зимова роса, можливо, зимові сніжинки. Є ось такі ще дзвоники, які також прилетять на нашу композицію. Так, я ще дуже хочу шишечку, щоб ми десь потім оповідали. Я би шишечку взяв би ось цю маленьку, так. Маленьку, так? Ось так ось. Так. Так, свічечка ще одна є. О, дивись, ми тепер швидше працюємо. Так, шишечки. Я запропоную ось ці шишечки. Тому що вони такі маленькі, і так як ви казали, що це відноситься до соснових, а це соснова шишечка, відповідно, краще їх і покласти. Ця іграшка вам не потрібна, правильно? Можливо, туди треба ще буде. Потрібна. Потрібна, супер. Так, так. Дякую вам. Так. Тут у нас ще є кориця. Кориця, боже, як обожнюю корицю. Обов'язково. Тому що вона буде давати аромат. Запах такий класний, слухай, новорічний. Але, я не знаю, як це потім отак от спокійно залишати у ранковій студії. Я потрібно ж тепер буду дивитися на тебе, а на композицію. Так, звичайно, давайте я повідрізаю. Що зробити? І відрізати ці ниточки. А де ножиці? Якщо ножиці немає, давайте так, я використаю. Я не забирала. Давайте, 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 я спробую. Будь ласка. Так, корзинку я зараз приберу. Так, тримайте. Я буду таку кидати в центр вам. Ми можемо додати бавовну. Слухайте, це так гарно. Це, знаєте, як ото у фільмі «Один вдома». Як в тих класних новорічних фільмах, коли ти дивишся і думаєш, ой, я таке хочу, щоб було у мене. І нарешті ви здійснили мою мрію. Тепер це є у нас вдома в ранковій студії. Маленьких треба ще чи? Клас! Маленьких, я думаю, 5 вистачить. Дай, Ангеліна, ще 2 штучки. Ну, будь ласка.
Слухай, мені так подобається, як ти працюєш. Ну, то ж ми зрозуміємо, в кого руки лапки, в кого руки шишечки сьогодні, а в кого руки. Тримайте. Куди ви бажаєте, щоб я поставила шишечки? Отут, можливо, десь. У нас така гілочка, знаєте, сумна. Я ставлю ось сюди одну. Тут вона прям просить сюди поставити. І оцю обов'язково. Клас! Ви знаєте, нам зараз підказують наша знімальна група, наші редактори, що в кадрі це має дуже красивий вигляд. Проте ми скажемо вам, що ось тут, коли ти бачиш його перед своїми очима, це просто взагалі казка. Коли це створюється, не наче то в якійсь касті, так от просто хоп-хоп-хоп, і воно вже грає іншими барвами. Бомба, кориця, Боже, це просто клас. Головне, потім цю курицю нікуди не викинути, розумієш, коли ти шукаєш інгредієнти, бачиш, ось вони є. Ще одну кулечку, будь ласка. Звісно. Давайте. Поки що тримайте шишечку, дайте мені кулечку. А цукерочки куди? А цукерочки червоні в нас не підходять по дизайну. Ну, вони підходять мені. Ідеально підходять, з ним англо. Дякую, Олесь. Що б ти, знаєш, що б ти робив сьогодні без нашої ранкової гості? Це б я тоді вже з тобою сварилася, так і подаруночок є. Тримайте ще одненько. Так, одну хвилиночку, я підклею наш. А скільки потрібно цій композиції часу, щоб вона потім, знаєте, застигла і була вже готова до того, що навіть і дітки її потрогають, і котики, як завжди, люблять допомагати? Можна, зразу можна вже її і котики потрогати, і діткам погратися. Взагалі вона не розпадеться. Клас! Слухайте, ну, я не знаю, в мене ще плюс 1000 до настрою новорічного, так от просто на рівному зразу, місці. Зразу, да? Повний бак. Дивіться, в нас іще так. В наявності є бавовна. Бавовна. А це як сніжок буде, правильно? Так. Так, даю вам. Це вже фінальна стадія, чи ще ми будемо? Це вже фінальна стадія. А це бавовна? Дивіться, яка красива. Так. Ого. Вона росте в Ізраїлі. Ми її додаємо для красоти. Виглядає потім зимовою композицією. Дуже круто. Клас. Так. І додамо ось сюди. Я вже хочу замовити бажання, знаєте? Обов'язково воно здійсниться. Так? Так, так, я вже замовляю. Так. Шишечки ще потрібно? Олесь, мені бажання проговорювати. Я думаю, що не потрібно. Не потрібно. Що ти кажеш? Мені в слух промовляти бажання, щоб ти їх почув і виконав. Та-та-та, в голос, ти почули. Значить, більше поваги, менше жартів, подарунок на День Янгола, класний подарунок на День Нового року. Так, Андрій, будь ласка, десь в тебе мають бути ножиці. Що, куди? Що ти хочеш? Ножиці, будь ласка, подивіться там. Я розумію, що у вас там побажання, але, ось я так... Нам клас. Потрібно підрізати кальку. Давайте, можливо, я підніму? Вона здає, щоб всі бачили. Так, як ми зберегли нашу коробочку, ми її Боже, нічим не запачкали, не замазали. Ми відрізаємо нашу калечку. Ага. Нашими ножничками. Так, повертайте, будь ласка, до мене. Я буду повертати. Ну, це просто дуже круто, зверху виглядає просто неймовірно. Ангеліна, я розумію, що воно має стояти в студії, але є величезне бажання забрати собі додому. Да, от ти знаєш, я прямо дивлюся на цю композицію, думаю, я б це забрала її додому. Але я ще тримаю її поруч біля свого носа, і це означає, що я просто захоплююся цим запахом, який дає ця ялиночка. Слухайте, ну настрій, от дійсно, така композиція, ще мені здається, крутіше те, що ми створювали і тут разом. І одразу якась така магія, відчуття дитячості, якісь такі все, ой, клас. Ангеліна, зроби, будь ласка, невеличкий висновок. Висновок зробити, так? Давайте ми з вами коротко зараз підсумуємо, що нам потрібно для прикрашання, для створення такої композиції, щоб телеглядачі вже одразу прямували до магазинів. Для прикрашання нам потрібно кульки новорічні. Ага. Бавовна, угу. Шишка, так. Сосни і свічки. І потім нам ще потрібен оазис, калька. Так, оазис, калька, коробочка. Коробочка подарункова. Ви можете коробочку обрати як високу, круглу, можна обрати її ще в розлогості, зробити композицію квадратну. Це вже на ваш смак, як ви забажаєте. Ми вам неймовірно вдячні. Ви сьогодні в ранковій студії зробили з цим двом дорослим дітям дійсно класне свято і щастя. Будь ласка, присядьте, ми ще з вами хочемо так швиденько закінчити. Можливо, зараз, якщо ми вже створили таку композицію і ми будемо замовляти свої бажання, можливо, у вас є якісь побажання до телеглядачів?
Я хочу побажати, в першу чергу, в новому році здійснення мрій, щоб завжди оберігав ангел-охоронець усіх телеглядачів і всього-всього самого найкращого. Клас. Ще раз вам дякуємо за цю новорічну композицію. І я на даний момент просто відчув себе дитиною, як в школі, чесне слово. Ще раз дякуємо. Надіємося, що у вас буде новорічний настрій, як ось ця ялиночка. Тримаю. Сьогодні у тебе були не лапки, а ручки. Новий рік буде більш приємним та більш інформативним, якщо ви будете просто з нами. Тому не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. А ще не забувайте залишати свої коментарі і вмикати наш прямий ефір з 8 до 11 телеканал «Правда тут» ранкове шоу «Правда тут лайв».